Основний інформаційний вечір нашої області триває. Вітаю вас. І у другому блоці ми говоримо про те, чим живуть громади Хмельниччини. Сьогодні до нас в гості завітала Красилівська ОТГ. Отож, наступні 30 хвилин ми говоримо про те, як всього за один рік навчитися так господарювати, щоб вже повертати гроші державі. Отож, нагадаю, що ви дивитеся нас у прямому ефірі. Телефон студії 0800 50 38 93. Дзвінки абсолютно безкоштовні. Отож, долучайтеся. А сьогодні до нас у гості завітала Ніла Островська, голова Красилівської ОТГ. Пані Ніло, вітаю вас у нашій студії. Доброго вечора. Перш за все, дякую, що погодилися до нас приїхати. Отож, ваша громада, скільки вже їй, коли створилися, скільки об'єднали, обгорнули, отак можна сказати, обійняли населених пунктів? Так, дійсно, ми дуже молода громада, бо в кінці 17-го року тільки утворились, пройшли вибори. І півтора року ми живемо як об'єднана громада. І, ну, маємо дійсно чим пишатись. Ми не дуже раді тим, що ми повертаємо кошти в державний бюджет. Навпаки, ми працюємо над тим, щоб цих коштів якомога менше поверталося, залишалося в нас на місці. І саме тому в минулому році ми долучили до нашої об'єднаної громади, яка складалась спочатку з міста і 6 сільських рад, ще одну потужну велику Чернелівську сільську раду. І тепер та реверсна дотація зменшилась на мільйон. Ми просто заробили мільйон одним таким хорошим рішенням, спільним рішенням. І мені дуже приємно, що за результатами діяльності є такі рейтингові показники. Ми серед громад, які мають чисельність понад 25 тисяч жителів, ми на 11-му місці. І це не просто таке хороше рейтингове місце в Україні. Це показник того, що ми рухаємось в правильному напрямку, що економічний, соціальний розвиток, що видатки на управлінський апарат саме в межах таких, яких оптимально дозволяє громаді бути успішною. Пані Ніло, от, власне, коли вже об'єдналися і до об'єднання, так, якщо порівняти, чи багато втратили, що не об'єднувалися ще в 2015 році? І чому, власне, тоді не об'єднувалися все-таки? Ну, були різні причини. Я згадую 2015 рік. От зараз така потужна хвиля, всі бажають змін. І дійсно тоді такий був якби поклик до всіх, хто бажає для своїх регіонів розвитку, стрімкішого розвитку, позитивних змін, більших позитивних змін. Добровільне об'єднання – це реформа децентралізації, яка є найбільш успішною в Україні. І, на жаль, тоді нам не вдалося утворити об'єднану громаду. Хоча я особисто була в кожному селі, переконувала людей, давайте попробуємо, давайте візьмемо додатковий ресурс в наш регіон. Тоді обіцялося, що йдіть, об'єднуйтесь, і держава допоможе, і дотації будуть кращі, і більші на розвиток інфраструктури. Чомусь з різних причин сільські голови не погоджувались, не приймали рішень. І ми втратили два роки. 16-17 рік – це були роки, коли ті 159 першопрохідців, які тоді утворились, вони отримали колосальний ресурс державного бюджету. І я вже не раз це повторюю, що ми тоді втратили за цих два роки майже 50 мільйонів гривень. Наш регіон, наш Красилівський район. Дуже шкода, що тоді не ризикнули, не дали змогу нашому регіону розвиватись потужніше. Шкодуємо за тим втраченим шансом, але я радію, що таки в 17-му році ми утворили об'єднану громаду. Не в повному складі, так як планується по перспективному плану, бо лише 6, зараз 7 сільських рад, а нас має бути 23. Але це вже є додатковий ресурс, вже є нові можливості. Місто вийшло на новий рівень, ми вийшли на рівень міста обласного підпорядкування. Це зовсім інші можливості. От Старокостянтинів так живе в такому статусі більше 20 років, а ми, сусіди, поруч, от тільки-тільки півтора року, як вийшли на такий рівень фінансування. Знаєте, я, чесно кажучи, була нещодавно в вашому Красилові, в вашій громаді. Дуже приємне враження. От правда, заїжджаєш в село, принаймні з міста чи в села вже, і видно вже рівень, правда, дуже гарний парк зробили, є де людям відпочити, відкриваєте пам'ятники, реставруєте, щось робите постійно, ну, дуже молодці і насправді дуже гарно, бо була дійсно в багатьох громадах, але вашу не можу не відзначити. Отож, приєднали Чернелівку. Знаю, що були проблеми з транспортним сполученням.
Як їх вирішували? Це була сама перша умова жителів, які виявили бажання доєднатись. І мені приємно, що саме люди тоді були ініціаторами доєднання до Красилівської громади. Не сільський голова, і депутатів ми два рази просили скликати засідання сільської ради. І мені приємно, що таки депутати і сільський голова дослухались до думки людей. Бо ми побачили, що люди бажають бути з нами в громаді. І ми от вирішили, працівники міської ради, в один із днів, такий погожий був день, піти хата в хату з анкетами. Ми просто хотіли бачити думку людей. Бо сільська рада, рада депутатів приймали рішення, що вони ще поки почекають, не вистачало трошки голосів для позитивного вирішення. Ми вирішили таки в кожну хату зайти і запитати в людей. І мені було надзвичайно приємно, що тоді майже 90% людей виявили бажання бути в Красилівській громаді. І от є в колишній сільській раді, а зараз це наш старостинський округ, є таке село Сорокодуби. Просто люди були відрізані від районного центру. Чим вони добирались, то так, домовлялися з сусідами, хто має власний автотранспорт, а сполучення пасажирського автобусу просто не було вже роками. І це, напевно, що це була головна умова і рушійна сила. Ці люди підняли всіх і таки побачили, що Красилів має власний автопарк пасажирських автобусів. І ми, як можемо, вирішуємо, щоб на якісному рівні надавати такі послуги. І от дійсно, село Сорокодуби зараз має сполучення. Автобус ми придбали, він кожного дня є в селі, години узгодили з старостою, з людьми, коли їм зручно на роботу їхати, з роботи приїхати. І дуже приємно, що нам швидко вдалося вирішити цю проблему. Вже в лютому автобус був в Сорокодубах. Ну, насправді, бачила автобуси не тільки на вже такі маршрути від міста до населених пунктів, а й в самому місті у вас нові автобуси з'явилися? З'явились вони ще в 15-му, в 16-му роках, як тільки пішла бюджетна децентралізація, і в нашому бюджеті, в міському, ще в міста районного підпорядкування з'явились кошти, ми дійсно вимушені були купувати автобуси. Бо на той час перевезення по місту здійснював приватний перевізник. Перевезення, можна сказати, це були не перевезення, а просто знущання над людьми. Маленькі автобуси, які технічно часто несправні, і взагалі часто густо перевізник собі дозволяв просто не виїжджати на маршрут. Люди вже до того змучились, що вже не було виходу нам, бо ж дійсно кошти бюджету обмежені. І ми з радістю би витрачали на ремонт доріг, на вирішення такої важливої проблеми. Але ми вимушені були почати купувати власні автобуси, щоб вирішити цю проблему. І нам вдалося дійсно на якісному рівні, зовсім на іншому рівні вже надавати послуги пасажирських перевезень. Маємо по місту два маршрути, маємо резервний автобус. І дійсно вже чітко виконуються графіки перевезень. І найбільша гордість моя, що всі пільгові категорії населення перевозяться безкоштовно. Люди на це заслуговують. За рахунок громади? За рахунок громади ми дійсно направляємо кошти в комунальне підприємство на відшкодування таких перевезень. Пані Ніло, якщо говорити про бюджет, основні джерела, до прикладу, доходів, що формує ваш бюджет найбільше? Основне – це так зване ПДФО, як всі кажуть, це податок на доходи з фізичних осіб. Ми місто промислове, можна так сказати. Ми щасливі від того, що десятки років тому в нашому місті будувались заводи. Відкритий і працює успішно з 6-х років, з кінця 70-х, державне підприємство «Укроборонпромоагрегатний завод». Потужне підприємство, яке є дійсно одним з найбільших наповнювачів міського бюджету, бюджету громади. Ми маємо завод «Оболонь», який дійсно також потужний, працює. Є машинобудівний завод, який розгалужений на декілька підприємств, які виробляють і агротехніку, і котли опалювальні, різноманітну таку продукцію. Маємо цукровий завод, маємо завод «Фільтрон». В такому стані, як зараз підприємства працюють, ми вже маємо таку базу промислову і маємо наповнення бюджету досить нормальне. Видатки основні. Розкажіть, будь ласка, і, до прикладу, інфраструктурна субвенція. На що найбільше спрямовуються гроші у вашій громаді?
видатки. Ну, всі знають, хто володіє бюджетами, саме ті, хто мають справу з розподіленням бюджетних коштів, що в будь-якій громаді основні видатки – це освіта. Це більша половина, і в нас так само 50% йде на освіту разом з субвенціями, і наші видатки – це освіта. Далі, ну, різноманітні – це благоустрій. Основне, що ми маємо зараз, трошки більше вже коштів на ремонт доріг, на поточний, на капітальний, і ми намагаємось справедливо ці кошти розподіляти, виділяти ті саме ділянки доріг, де найаварійніші, найбільш завантаженіші. Бо дійсно ми висвітлюємо інформацію в соціальних мережах, що почали там ремонт якоїсь там вулиці, і зразу ж нам потік питань, а коли в нас, а коли в нас. Але в основному люди розуміють, що все одночасно зробити це неможливо. На рахунок інфраструктурної субвенції. Вона нам надається в розрахунку на сільського жителя. Минулому році це було 2 мільйони 8 тисяч. В цьому році в нас вже трошки більше сільських жителів, то вже 2,5 мільйони. Як і в минулому році, так і в поточному році інфраструктурна субвенція рішенням депутатів міської ради одноголосно направлена на будівництво доріг в сільській місцевості. Звичайно, цих коштів дуже мало. Тому ми вже війшло в традицію, в другий рік поспіль збираємо аграріїв, і з ними домовляємось. В розрахунку 300 гривень з орендованої землі сільськогосподарської, вони нам додають ще своїх коштів. І ми з міського бюджету також додаємо, от минулому році майже 5 мільйонів. І завдяки таким спільним зусиллям нам вдалося в селах побудувати вже гарні відрізочки, не такі, якби, великої протяжності, але центри сіл вже мають асфальтовані сучасні ділянки доріг. В цьому році ми будемо це продовжувати. І мені приємно, що там з одного села люди вже порахували, що за 8 років до Красилова вже буде гарна асфальтована дорога. Якщо ми будемо таким, ну, мені хочеться, щоб не 8 років люди чекали. Хочеться набагато швидше, щоб років за 2-3 і були сполучення нормальні. Не все відразу, але головне – початок і бажання, правда ж? Пані Ніно, дивіться, ще от, власне, легалізація праці, до прикладу, оцінка земель, потім ще фіскальний чек, шлях до подарунку. Які способи, методи, шляхи збільшення бюджету, власних доходів шукає ваша громада? Дійсно, основне наше багатство – це земля. І ми намагаємось слідкувати і контролювати, щоб за кожну діляночку надходили податки до міського бюджету. В основному всі підприємці, всі бізнесові структури справно платять податки. Можливо, десь в декого тимчасові труднощі, тоді буває якась затримка. В основному всі намагаються наповнювати бюджет. І підприємці нашого регіону, я бачу, так само намагаються, щоб не було там незареєстрованих працівників. Спочатку ми трошки такі рейди робили, якби контролюючі, але ми не каральна організація. Ми хочемо, щоб була співпраця. Ми переконуємо тим, що кожна копійка до бюджету громади буде використана на користь саме нашої громади. Я бачу, підприємці це розуміють, і вони бачать, що ті зміни, які ми намагаємось робити, вони дійсно є в реальності, що ці кошти витрачаються на розвиток громади. І я хочу запровадити, після поїздки в Канаду мені дуже сподобалось, що саме звітувати перед бізнесом, звітувати перед тими, хто наповнює бюджет. Про кожну копійку витрачено на розвиток громади. Вони нам заплатили, вони повинні знати, куди пішли ці кошти. І таке обов'язково запроваджу. Наскільки реально впровадити канадський досвід, до прикладу, в Красилівській громаді? Ну, саме такий звіт перед бізнесом, ніякої труднощів в цьому немає. Я тільки надіюсь на те, що підприємці будуть активні в цьому процесі. Якщо ми їх будемо запрошувати, то щоб вони приходили і слухали, і брали активну участь, і давали свої поради, свої зауваження, свою конструктивну критику, бо це також важливо. Ваша громада – одна з небагатьох в області, яка має вже стратегію розвитку. Розкажіть, як взагалі розробляли оцей стратегічний документ, на скільки років і, ну, першочергові такі шляхи перспективні, ті, що мають розвивати вашу громаду вже наступних кілька років? Дійсно, стратегія розвитку – це основа. Основа для залучення інвестицій, додаткових ресурсів. І мені приємно, що наша громада увійшла в десятку переможців. Це був проект спільний з Асоціацією міст України та Німецького товариства міжнародного співробітництва, який фінансується німецьким урядом. І до нас залучаються, приїжджають
потужні фахівці, програмне забезпечення. Нас супроводжують от вже більше півроку саме в кроках по розробці стратегії. Спочатку ми планували там на 7 років, тепер ми вже вирішили, що на 10. Ми хочемо узгодити нашу стратегію розвитку, щоб вона співпадала з стратегією розвитку області, України. І ми бачимо, що дійсно ми спочатку там думали, які ж завдання маємо розробити. Не вистачало ідей на початку, а зараз вже їх більше 100 напрямків розвитку. І дуже приємно, що долучаються і підприємці, представники більшого бізнесу, прості жителі, які мають своє бачення, куди має рухатись наша громада. Це згуртовує громаду, це наводить мости, можливо, десь були десь з ким втрачені. Дуже приємно, що залучається молодь. Їхнє бачення – це також дуже важливо, бо це наше майбутнє. І їхня думка дуже важлива для того, щоб була врахована. Якщо говорити про перспективні шляхи, в чому вбачаєте саме? Ну, основне – розвиток інфраструктури. Ми повинні побудувати дороги. Ми побудуємо дороги в громаді і села оживуть. Бо приємно жити в селі серед гарної природи і за 5-10 хвилин бути в місті на роботі. І я думаю, що це нам буде під силу, і ми повинні це зробити, як живе от успішний цивілізований світ. Розвиток підприємництва, залучення інвестицій у розвиток промисловості, переробної промисловості. Маємо родючі гарні землі, маємо багато одноосібників, фермерів, які займаються саме вирощуванням ягід, фруктів. Але переробка цієї сировини, на жаль, ще дуже на низькому рівні. А були б заводи по переробці, по замороженню, і Європа б відкрила свої ринки, бо наша продукція екологічно чиста і дійсно якісна. І вона була б конкурентно спроможна на європейському ринку за цінами і за всіма іншими якостями. Альтернативна енергетика, сонячні електростанції, енергозбереження. Чи розглядаєте це однією з перспектив? Бо, знаєте, зараз воно на слуху, дуже актуальна тема, і всі громади, принаймні ті, хто мають гарний туристичний потенціал, однозначно, аби вчепитися отак, щоб якось це розвивати. Бачив в цьому вже перспективу. У вас як? Ми також намагаємось бути привабливим регіоном і в усіх напрямках туристичному, хоча не маємо такої пам'ятки архітектури, як, наприклад, в Антоніна. Там шикарно. Туди просто дійсно потрібно їхати і дивитись на те, що збереглося, і навіть в якому воно стані є, все одно воно заслуговує на увагу. Ми маємо костел, якому вже 200 років, також така гарна пам'ятка архітектури. Ну, щоб таких дуже інших таких історичних пам'яток, на жаль, поки що не маємо. Але в нас є одні задумки, що ми придумаємо. Бо є історичні згадки про підземний тунель під центральною частиною міста, який веде від костелу і до приміщення теперішнього ліцею, але це був маєток. Тому ми думаємо над таким напрямком і попрацюємо, щоб дійсно це було туристично привабливо. На рахунок енергозбереження дійсно потрібно зараз рахувати кожну копійку. Тому ми дивимося, де можна які котли замінити на енерго, не такі затратні, альтернативні види опалення впроваджуємо. Нещодавно на позачерговій сесії виділили 600 тисяч гривень на заміну котла в комунальному підприємстві, бо дійсно ми знаємо, і це повинно бути впроваджено завчасно, щоб послуги по опаленню саме соціальної сфери, бо це лікарня, це школа, це спортивна школа, це дитячий садок, і наше комунальне підприємство повинно бути готове до опалювального періоду, тому направляємо кошти на такі заходи. Готуєте сани ще влітку, так? Бачили, що у вас, власне, якщо вже говорити про комунальні підприємства, скільки у вас взагалі комунальних підприємств, і знаємо, що вже не одну одиницю техніки закупили, поповнили так свій автопарк. Намагаємось поповнювати, і треба ще багато і багато. Маємо 3 комунальних підприємства – це водопровідно-каналізаційне підприємство, підприємство теплових мереж і Красилівська житлово-експлуатаційна контора. Дійсно, намагаємось поповнювати саме таку спеціалізовану техніку, бо мережі водопостачання, каналізаційні мережі, всі вже знають, що їм вже багато років, десятки років. І, на жаль, маємо майже щоденно аварійні ситуації, тому повинен бути екскаватор, який спеціалізований для того, щоб вчасно ці всі роботи проводити. Маємо автогрейдер, яким дійсно ми прорахували, що вигідно саме своїми силами підсипати, грейдерувати до
дороги з твердим покриттям. Бо, як ми вже в минулому році попробували, щоб підрядник виконав роботи на одній з вулиць сільських в селі Кульчини, саме по підсипанню і грейдеруванню, то прорахували, що це в рази дорожче, ніж як наш грейдер, і ми залучаємо техніку, вивозимо крупної фракції щебінь, накриваємо жорствою, мучкою, і тоді воно все гарно вкатується, і дуже надійно стоять дороги, і нормально можна навіть не один рік нормальною дорогою користуватись. Тому і потрібна така техніка, саме власна техніка, щоб економити кошти, щоб з власними силами виконувати такі роботи. Маємо автовишку. В будь-який час ми маємо змогу замінити ліхтарі, навіть якусь лінію провести далі зовнішнього освітлення. Електрик на таке якби має право. Така техніка дуже необхідна в громаді. І плануємо і далі поповнювати сміттєвоз, який придбаний в минулому році, сміттєвоз «Форд». Дуже потужний, дуже якісний і дуже економний, хоча він на вигляд великий, габаритний, але він здатен за один раз об'їхати все місто і так спресувати сміття, що за один раз і поїхав на сміттєзвалище. Це економно для нас. От такі заходи ми будемо впроваджувати далі. Очисні споруди. Очисні споруди ще були у вас десь трішки менше, як рік тому, і ви вже починали їх реконструювати, відновлювати. Що зараз? На жаль, щоб так розпочали потужну реконструкцію. Я перепрошую, пані Ніло, маємо телефонний дзвіночок, тож доброго вечора, ми вас чуємо. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. У мене звертання до пані Островської від імені жителів села Щиборівка. Ми хочемо подякувати, що вона запланувала нам пустити автобуси, додатковий рейс. Був другий, третій, ще буде номер один. Тільки хочемо знати, коли це буде. Дякую, мам. Дякуємо дуже, ми зрозуміли ваше питаннячко. Дякуємо за дзвіночок. Тож, пані Ніло, шкода, що Щиборівецька сільська рада, і я декілька раз була присутня на сесіях сільської ради, і запрошення декілька раз ми туди відсилали, саме для депутатів, для сільського голови, з проханням доєднатися до міста Касив. Вони не з вами, так? Вони не з нами, на жаль, дуже шкода. Селом Щиборівкою в нас немає навіть межі. Ми зрослися, ми одне ціле. Ми одне ціле, і розділяти, що це буде окрема громада, як там було заплановано, на жаль, відділятися від міста, це неправильно. Люди працюють в місті, їм дійсно потрібно добиратися щодня в місто. Ми, згідно законодавства, ми не маємо права, щоб наші автобуси виходили за межі громади. Ми рухаємось по своїй громаді і забезпечуємо перевезенням саме жителів своєї громади. І я дуже хочу, щоб Щиборівецька сільська рада прийняла рішення, врешті-решт, і доєдналася до Красилівської міської об'єднаної громади. Тож, власне, мабуть, на запитання пані, яка до нас телефонувала, що коли буде автобус їхати до вашого населеного пункту, бачите, не завжди все залежить від того, як вирішує голова, і залежить від вас. Тож, коли приєднаєтеся, то тоді буде автобус, і, власне, мабуть, самі мають люди вирішити, як їм зручніше і добре. Так, бо дійсно, от в нас є село Кульчини, Кульчинки, і, на жаль, туди ще автобус комунальний, немає маршруту. І люди приходять до мене на прийом і кажуть, от як же ж так, що дійсно Щиборівка користується пільговим перевезенням, бо залізничний вокзал майже в Щиборівці. І люди користуються нашим автобусом, ніхто ж не питає вашої прописки, там, де ви живете. Пенсіонер, значить, їдеш безкоштовно. І от до мене вже питання. Вони не в нашій громаді, вони їздять безкоштовно, а ми з вами, і ми ще не маємо такого права. Тому ми повинні забезпечити пільговим перевезенням і саме автобусними маршрутами тих, хто вже з нами. І найближчим часом ми це зробимо. Кульчини і Кульчинки будуть мати таке автобусне сполучення. Бачите, можливо, все у перспективі, бо люди хочуть, а це вже головне. Все ж таки про очисні ми не договорили з вами. Очисні споруди. Дійсно, проблема. Очисні споруди збудовані в 70-х роках. Їхня потужність не розрахована на ті умови, в яких вони зараз вже експлуатуються, і ті стоки, які туди зараз потрапляють. Ми своїми силами намагаємось зробити все можливе для того, щоб дійсно річка Случ не потерпала від того.
Коштів значних до нас ще не надійшло. Є рішення обласної ради в березні прийняте, що нам виділяється 3 мільйони гривень. Ми дуже вдячні депутатам обласної ради і саме Олегу Білявцю, який був ініціатором і самим основним, якби, хто добивався таких коштів. Але вони заплановані вже на серпень-вересень використання цих коштів, тому ще вони не задіяні в процесі. Ми власними силами, залучаючи фахівців, нам, до речі, дуже допомогли з обласного департаменту порадами, саме тими, що фахівці розуміють, є такі там бактерії, хлорела називається. Якщо її розмножувати в таких тих басейнах, відстійниках, тоді процеси проходять очищення води набагато швидше. Насищення киснем, аератори такі є, установки. Ми таку установку поставили, вже вона працює. Процеси пішли очищення води набагато кращі, і аналізи. Ми дійсно виділили кошти з міського бюджету, щоб оснастити ту лабораторію, яка є на комунальному підприємстві, сучасним обладнанням. Щоб вони могли в будь-який час, якщо стоки змінилися, взяти аналіз стоків і побачити картину, що ж сталося. Зараз вони контролюють щодня і кажуть, от картина вже змінюється в кращу сторону, кисню збільшилося, це означає, що процеси проходять хороші, і вже на виході вода вже не така страшна, як були випадки. Пані Ніло, ще ваша гордість, принаймні так запевняли, коли я була у вас, ваш центр реабілітації з двома басейнами. Колись воно має бути добудоване. Зараз як справи? Як взагалі з фінансуванням? Дійсно, це наша гордість. Вже третій рік реалізується проєкт, про який давно мріяли красилівчани. І даний проєкт, він не тільки для міста, і не тільки для громади. Реабілітаційний центр потрібний для Красилівського району. Бо дійсно, на жаль, маємо чималеньку кількість діток, які потребують реабілітації, діток-інвалідів. І мені дуже приємно, що Мінрегіоном було підтримано такий проєкт. Ми розпочинали разом і районна рада, і міська рада, і обласний бюджет. 17-й рік був дуже потужний в плані початку будівництва. Я була ще депутатом обласної ради, ми тоді дуже гарно, потужно почали. В цьому році також гарне фінансування, 12 мільйонів, я думаю, також буде великий об'єм, обсяг робіт вже завершено. І плануємо на наступний рік, щоб такий об'єкт вже був зданий в експлуатацію. Це не розкіш, це дійсно реабілітація, це підтримка здоров'я жителів нашої громади. З приводу молодіжних проєктів, знаємо, що нещодавно вас при виконавчому комітеті міської ради створили молодіжну раду. От, власне, не кожна громада може похизуватися молодіжною радою. Ви можете. Чому такий орган вас зараз потрібний? Ви знаєте, от ми відчули, що саме молодь є рушійною силою в будь-яких процесах. І мені було приємно, що до Дня молоді ми тільки от таку ініціативу якби проявили і попитали, а хто ж з молоді от зміг би таке зробити? У нас є літній танцювальний майданчик в парку. Він вже такий, вже якби, що тих часів, але він хороший і зручний. Саме в літній час ми проводимо там щонеділі духовий оркестр грає, хто бажає потанцює, хто послухає. Просто ми вирішили провести такий косметичний ремонт, і от була така ідея розмалювати там оті стіни, такі навкруги, він такого круглої форми. Мені було надзвичайно приємно, що саме молодь відгукнулись, художники, юні художники, і з їхнім баченням. Спочатку ми думали, що ж це таке буде, але це там герої з мультфільму сучасного, і вийшло настільки гарно і прекрасно, і цікаво, що багато хто просто ходить і розглядає, як в музеї ті картини намальовані дітьми, ну такими вже старшокласниками. Мені було надзвичайно приємно, що вони витрачали власний час, сили, енергію, свою фантазію. Ми забезпечили їх фарбою, цими балончиками, а вони фантазували і вийшло дуже гарно. Окраса нашого міського парку. І хочу, щоб молодь завжди була активна. Ми плануємо відкривати такий молодіжний якби клуб, не клуб, як ми його назвемо, як вони собі його запланують, як хаби називають зараз, модне таке слово. Щоб молодь мала де зібратись, обговорити свої проблеми, покликати нас, щоб ми, якщо треба, послухали і допомогли у вирішенні проблем, щоб вони мали таке місце, де вони просто можуть за круглим столом, в зручних кріслах поспілкуватись, подивитись фільм разом, просто одне одного почути, обговорити різні теми. Хочу мати отаке, щоб було в нашому місті. Пані Ніло, що маємо буквально 1,5 хвилиночки до закінчення нашого ефіру. Такі найкоротші плани на майбутнє громади.
Ой, на коротші плани. Я так, щоб коротенько сказати, ну басейн – це щоденна якби наша турбота, ми контролюємо будівництво. Дороги, дороги і дороги. Люди хочуть гарних доріг. На жаль, це дуже дороговартісне будівництво, але ми намагаємось тим ресурсом, що маємо, справедливо розподіляти, щоб кожен відчув, що є позитивні зміни на краще саме завдяки створенню громади, щоб люди не розчарувались, щоб вони знали, що ми рухаємось в правильному шляху, по правильному напрямку і що буде все добре. Дякую вам дуже за те, що ви сьогодні до нас завітали. Отож, шановні телеглядачі, нагадаю, що сьогодні ми говорили про те, чим живуть громади Хмельниччини. І гостею студії була Ніла Островська, голова Красилівської ОТГ. Тож, як бачимо, аби жити добре, головне, щоб і керівництво громади хотіло, щоб ми жили добре. І головне, щоб ми самі того хотіли, все в наших руках. Тож, приєднуйтеся, об'єднуйтеся і творімо майбутнє разом. Я дякую вам за те, що ви були з нами. Ще побачимося і на все добре.